Доброго мирного дня вам. Початок зробив, приманки дістав, вудка випала, злив десь 1000 перлин приблизно. Тисячу перлин. На французькій мові випала вудка. Пробував іншим аккаунтом також малим. Злив близько 6000 перлин і не випало. І випало всього 2 приманки. Вудка не випала і 2 приманки. Тож жах. Вудку нема чим качати. Качати, не качати ту вудку. Цю прокачаю так на легендарну. Не вистачить. Рекорди так непевно заходять. 100к плюс і все. Суперзаряди особливо не працюють. Коли працює суперзаряд, не працює незвичайно. Коли працює незвичайно, не працює суперзаряд. Стандарт. Також накручувати вудку. Вона не рухається, як завжди. Така підозра, якщо зайде щось хороше, то воно зайде і на цю вудку. «104». Це ж взагалі ні про що. 104. Спробувати ще щось знайти. Гадаю, хоча б на таку вудку вже повинно заходити 105, 110. Дерево голе. Що чекати, якщо голе дерево? «100к» показує вудка, ну ці 105, 100к, що воно собою представляє 100к? Абсолютний ноль. При таких умовах хоча б.
Ну, спрацювала незвичайно суперзаряд. І не хочеться п'яту палити наживку. Вудка неповноцінна. Дерево неповноцінне. Лихоманка це також не дуже співпадає з тим, що треба. Надарма зливати посилювачі взагалі не хочеться. Лихоманка посилювачів це як доповнення якесь. Якась компенсація мінімальна за витрачені посилювачі. І то компенсація за перлини. Доперебираю. Взагалі нічого не витягну. От суперзаряд сьогодні взагалі не працює. Зовсім не працює. По-хорошому суперзаряд повинен спрацьовувати один раз до 10 закидань. Вже суперзаряд повинен спрацьовувати 160х. Що п'ята, що четверта. І перебивати дуже мало потрібно. 101к це ні про що. Але зараз хтось з'явиться. 101 перебити то дуже легко для топів. Квест той взагалі не пройти. Писали. Другий, третій отвір вже вимагає ліцензію. 104. Та хоча б так. І незвичайно.
Ще спробувати. Якимсь чудом виграв один виклик. Поєдинки ще не грав. Суперзаряд працює як 80Х. Не як 160Х, а як 80Х. Неможливо навіть і 40Х. Така бідна вудка. То жах. Дивлюсь, сьогодні у багатьох вудка відсутня. Ловлять 100К плюс без вудки. Яка взагалі доцільність цієї звичайної? Обертаєш те колесо, загадково взагалі не падає, зовсім не падає. Ідеш в такий мінус при цій загадковій, коли подія. От як можна робити таку подію? Та взагалі всі події, коли йдеш в мінус, коли граєш. Що там? Шанс, швидкість. Ну от якраз випадають ті посилювачі, які не потрібні, а вони потрібно їх використовувати. Багатько мені щось цієї нападало. Вже і часу не залишилось. Згоріла у мене вчора ціла купа цих 40Х посилювачів. І не було куди їх витрачати. У викликах такі монстри постійно зустрічалися вчора в бінго. З часом пролетів. Час дуже швидко плинув. Час, відсутність суперзаряда при цьому.
106. Без суперзаряда, без нічого. І сонар скільки зрізає. Випадає супер пакетик. А нам він в завданні потрібен? Так, є в завданні. Дуель. Готуюсь до легендарної. Наш 10 приманок нападало. Дуель. По вчорашній події. Ледь дошкрябав, забрав. І деякі поєдинки навіть не закривав. Для чого їх закривати? Нема доцільності закривати. Тут ще не подозакривав. Де там ті дуелі? Подивитися, хто там, що там. Взагалі. 63 монстрики такі. Не слабкі. А чому ти так зовсім погано? Як це так? Просто так? Незрозуміло. Нападало мені цієї рідкісної. Оце в мене рекорд такий. Правда, і 7-й рівень приманки. На лайті на якомусь зіграв суперник. На максимальному лайті. Прикольна в нього така комбінація. Чомусь мені комбінація його сподобалась. Сьогодні дають якісь тут такі дивні нагороди. Нема що тут качати мені. Переможіть в поєдинку. І це буде вже наступний отвір. В другому отворі там ліцензію вже будуть вимагати. Переможіть в поєдинку. Яку обирати? Епічно. Нехай буде епічно. $39. Маловато. $60. Сонар 80%.
повинен відпрацювати. Рекордик є, на елітній рекордик залетів. Суперзаряд витягує поєдинок. Фіш Джеді. Канадець якийсь. Що це воно таке? Два поєдинка поспіль потрібно виграти. Було б прикольно, якщо б вони нам давали приманки в квесті за виконання завдань. Та багато б чого було прикольно. Якось мені з вами багато приманок нападало з тих пакетиків, там де ті приманки по суті не повинні бути. А вони нападали. Що там та лихоманка? Шанс. Дуель. А дуелі 3 потрібно аж виграти підряд. Мільйонів небагато, а медальки золоті у суперника. 58 вистачить. Суперника щось показники не дуже. Це третій мені попаде монстр 100%. Третього гра підсуне такого монстра. Звичайно 36. А, вудка не рідна. Тоді зрозуміло. Взагалі-то є доцільність до наступного тягти. Це ж до нього не дістатися. До наступної коробки. З міфічного 3-го рівня, можна сказати, нема що робити в події. Третій рівень це добре, але в цілому яка там в тебе буде? А це я посилювачів злив.
Посилювачі закрилися. То як взагалі? Як ті посилювачі могли закритися вже? Keeps on going on. Попутав. Сказав вчора лихоманка вудок, а це лихоманка посилювачів насправді. Бафи. Вудки Тороц називаються. І тут закрив. Що там лихоманка? 91 і 7 місце. Навіть в рейтинг втрапив. За одну дуель зіграно з посилювачами втрапив в рейтинг. Поєдинки 2 підряд потрібно виграти ще. Знову попадає цей суперник. Як ти цей раз з посилювачами будеш? Без посилювачів будеш? Завжди грає без посилювачів. Але коли гачки набиває. А от як зараз буде, гадаю ж, гравцю також потрібно серії робити. Не завжди ж без посилювачів ловити. Без посилювачів, без нічого. Як так можна постійно одні й ті ж самі суперники зустрічати? Одніх і тих. Габріель Антоніо. Іспанія то? Дав спокійно відіграти. До наступного дуже щось багато. До наступної коробки дуже багато. 90к. А тут монстри в чемпіонаті. Потроху прокачується. Ого, аж нападало 10 приманок. Це можна якось так.
І на легендарну немає вудок. Нагадую, в п'ятницю в нас там легендарна буде. Давайте, клан, готуйтеся до 11 КП. Минулий КП нам дуже тяжко дався. Надіюся, цей КП трохи буде попростіше. Тут такі справи у нас.